Росіянин хотів провести через КПП «Солотвино» 100 тисяч євро та 40 тисяч доларів. Чоловік прибув на пункт пропуску на легковому автомобілі української реєстрації. Під час огляду транспортного засобу марки Land Rover прикордонний наряд Мукачівського загону виявив в багажнику серед особистих речей незадекларовані грошові кошти. В розмірі 110 тисяч євро та 40 тисяч доларів йдеться в повідомленні прес-служби Мукачівського прикордонного загону. Валюту громадянина Росії 1983 року народження вилучили представники митниці.